Усього в межах округу номер 68, що включає Ужгород, Ужгородський район і місто Чоп, 144 дільниці. Роботу вони розпочали вчасно, серед них дільниця номер 210-730, що знаходиться у приміщенні Ужгородської спеціалізованої школи номер 3. Там зауважили, що свідомі виборці завчасно перевіряли, чи внесені вони у списки, тож на початку роботи скарг щодо цього не виникало. Прогнозують, що кінцева явка складе близько 67%, як було на президентських виборах. Загальна кількість виборців 1238. На 11 годину проголосувало 162 виборці, це у процентному відношенні 13%. Це переважно люди похилого літнього віку, але вони свідомі. Справа в тім, що молодь ще трошки відпочиває і більша очікуваність виборців друга половина дня. Період роботи дільничої виборчої комісії за законом кожен виборець мав право перевірити себе, чи він є в списку. І були такі люди, які приходили на дільницю і вони дивилися список, чи вони є. Вранці злагоджено та без порушень волевиявлення відбувалося і на дільниці номер 210-731, що знаходиться у приміщенні лінгвістичної гімназії імені Тараса Шевченка. Розповідають, що їх найстаршому виборцю 102 роки і віддати свій голос він приходив самостійно. Ранкова активність виборців на цій ДВК невисока, що пов'язують із присутністю виборців на богослужіннях. На 12:00 у нас проголосувало вже 216 людей, а всього у списку виборців 1152 людини. На дому у нас голосують 4 людини. Я думаю, що десь біля години або другої години дня повинен бути самий пік. А може вже біля 16:00, коли всі люди будуть з церкви повертатися, тоді буде самий наплив. Часто на дільницях можна зустріти виборців із дітьми. Відрадно, що краяни своїм прикладом вчать молоде покоління бути активними та не залишатися осторонь голосування. Ужгородці розуміють важливість кожного голосу, тож активно йдуть на дільниці та розповідають, що вплинуло на їх вибір. Ми вибираємо своє будуче. Так що ми вже, в принципі, доживаємо свій вік. Як кажуть, ну, ми ще не вмираємо, ми живемо, але в нас є внуки. Я вже не кажу про дітей, ну, хоча б внуки, аби вони не їздили по заробітках. Я недалеко живу, мені не лень. У нас є куча народу, которому лень, которому лень працювати, которому лень викинути бичок в мусорне відро, которому лень проголосувати. Ну, если не голосовать, так надо, ну, собираться, уезжать там в тот регион, где лучше жизнь, да, ну, то есть, как бы, или ты тут живешь и стараешься что-то делать, или, ну, надо уезжать и стараться где-то в другом месте. Важливо, бо це судьба держави вирішується зараз. Я давно готовий до того вже, бо я бачу, як розвивається ситуація в Україні. Ну, ми повинні рішити вже на кінець-то нашу державу, щоб йшла у правильне русло. Я думаю, що зараз люди будуть голосувати за молодь, яка буде приймати нормальні, правильні рішення, і ми будемо жити краще. Важливо приходити голосувати на дільниці, тому що ми, молодь, обираємо владу, яка буде в нас на наступні 5 років. Відповідно, якщо ми будемо жити в цій країні, плануємо тут працювати, то я певен, що ми зобов'язані прийти і проголосувати. На мій вибір вплинуло, власне, інформація, новини, а також програмні засади тієї політичної сили, за яку буду віддавати свій голос. Від цього залежить наше життя. Тим паче, що ми переселенці, ми дуже активно участвуємо у цьому процесі завжди. Зараз у нас такий відповідальний період в державі, коли дійсно можна поміняти політичний розклад у Верховній Раді, адже парламент є визначальним органом, який приймає закони, тобто створює правила гри для майбутнього в нашій державі. Відповідно, треба зробити свідомий вибір правильний,